Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії, шановні учасники конкурсу. Сьогодні зараз у нас присутні з 9 членів конкурсної комісії 8, так? Кворум є, в кого вже яка пропозиція, щоб розпочати початку роботи комісії? Розпочати, так? Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії. Одноголосно. Добре, розпочинаємо чергове засідання нашої конкурсної комісії. Хочу нагадати, що на попередньому засіданні ми розглядали претендент, у нас було два претендента на учасників конкурсу, ми їх допускали до участі в конкурсі. Сьогодні наше засідання буде проходити в такому форматі, що ми будемо заслуховувати конкурсні пропозиції наших учасників по черзі, будемо проводити з ними співбесіду та приймати рішення про переможців конкурсної комісії. Пропоную вам затвердити такий порядок денний. Він буде складатися з двох питань. Перше, про заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсу на заняття посади головного лікаря комунального інформаційного підприємства «Старшинянський центр первинної медико-санітарної допомоги» та проведення співбесід. Друге питання – обговорення та прийняття рішення про переможців конкурсу. Кого будуть які зауваження чи пропозиції до порядку денного? Не буде. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за те, що затвердити такий порядок денний, який ми прочитали? Прошу. Проти, утримались? Немає? Одноголосно. Затвердити порядок денний. Переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас перше питання про заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсу на заняття посади головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Старосинянський центр первинної медико-санітарної допомоги». Так, ну, ще хочу сказати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 грудня 2017 року номер 1094 про затвердження порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, конкурсна комісія заслуховує на засіданні конкурсну пропозицію учасника конкурсу, проводить з ним співбесіду та враховує відповідність учасника конкурсу та його конкурсної пропозиції встановленим вимогам. Тобто переходимо до заслуховування конкурсних пропозицій. З кого ми розпочнемо? Добре, то тоді ви не проти? Ні. Марія Олександровна. Добре, ну тоді, будь ласка, ви підходьте, розпочинайте. А ви, Віталій, зачинайте. Доброго дня ще раз всім. Можна починати? Так. Доброго дня ще раз всім членам конкурсної комісії. Як ви побачите на слайді, я Олександра, навіть Олександрівна, на даний момент працюю лікарем-психіатром Старосинянського центрального лікування. І хочу вам представити своє бачення розвитку новоствореного комунального некомерційного підприємства Старосинянський центр первинної медико-санітарної допомоги. Будь ласка, розвитку слайд. На слайді зображено відоме для лікарів стетофонендоскоп і сім'я, тато, мама і діти. Саме це передбачає у всьому світі сімейна медицина. У всьому світі більшості розвинених держав питома частка усього обсягу медичних послуг, що надається населенню, це до 90% припадає на первинну медичну допомогу. А обсяг лікарів, лікарів загальної практики, сімейних лікарів становить 50%. На жаль, в Україні зовсім кардинальна ситуація, тому що в нас за вторинним третинним рівнем звертається до 90 населення, а сімейних лікарів надзвичайно мало. Наступне слайд, прошу. І здавалося б, якщо нас отримують люди допомогу спеціалізовану і високоспеціалізовану, в них повинна бути якісна допомога вища,
відповідно, середня тривалість життя вища. Проте, як ви бачите, ми займаємо Європу 104 місце серед 183 країн. Це надзвичайно високо. Що це означає? Середня тривалість життя, вона дорівнює рівню медичного обслуговування. Значить, воно у нас низьке. Хоча, за оцінками Світового банку, Україна витрачає на медицину в межах 4% медичного валового продукту. Крім того, з власної кишені до Росії. За 93% українців допочують, щоб отримати життя з медичних послуг. Але якість життя, середня тривалість життя залишається високою. Прошу нас підтримати. Через те вітчизняна реформа потребує змін. Це мало кому викликає сумнів, що нам потрібно реформувати, йти в Європу і змінювати щось в медицині. Відповідно, на початку минулого року були чинності закони про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів та про підвищення доступності медичного обслуговування у сільській місцевості. Прошу наступний слайд. І з початку 2018 року в Україні почала працювати національна солідарна система медичного страхування. В цьому році поточного зміни торкнуться лише первинні плани сімейних лікарів, а в подальшому планується і амбулаторне, і стаціонарне лікування також перевести на систему медичного страхування. Прошу далі. Дивіться такий слайд, картинку я вам знайшла. Що передбачає собою реформа? Реформа в медицині, червоними кубиками виділено пацієнти, фінанси. Тому що ключові зміни реформи в медицині стосуються пацієнта. Ми переходимо на пацієнт-орієнтовану модель надання медичних послуг, де у нас пацієнт виступає в ролі клієнта, і ми надаємо йому медичні послуги, враховуючи його потреби і його очікування. І, відповідно, у нас змінюється фінансування, тому що йде принцип «гроші ходять за пацієнтом», де гроші не рахуються не за тарифом потреби, не за ставкою, а за кількістю надання медичних послуг. Прошу далі. З квітня 2018 року у нас почала працювати Національна служба здоров'я України. Це новий центральний орган виконавчої влади, який виступає єдиним засновником, замовником, перепрошую, медичних послуг і подальшому лікарських засобів. Які на ньому покладені функції? Фактично, функція основна – це включити з новоорганізованими центрами первинної медичної допомоги договори, щоб за це, на кількість наданих медичних послуг лікарі могли отримувати гроші. Далі, прошу. До усіх закладів, які хочуть перейти на нову систему фінансування, Національна служба здоров'я України пред'являє ось такі вимоги, що зображено на слайді. Якщо коротко, це автономізація, це етап ми пройшли. Далі підключення до електронної системи охорони здоров'я. Фактично він у нас розпочався. Обладнання, 23 позиції згідно табеля, матеріально-технічного оснащення КМСД. Ліки невідкладної допомоги, кадри лікаря-медсестра, повинно бути укомплектування охорони і графік роботи 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Прошу далі. Як же ж нам зараз комерційному перепрошую підприємству, центр КМСД нам стати лідерами реформи. Прогресивні далі. Нам потрібно пройти всі ці етапи. Автономізацію фактично ми пройшли. Заклад реорганізували, створили комунальне організаційне підприємство, що в подальшому дати нам можливість укласти договір Національної служби здоров'я України і отримати пряме фінансування. Прошу далі. Які переваги автономізації? Заклад стає недержавним, не прибутковим, тобто не сплачується податок від прибутку. Всі кошти надходять в заклад. Саме заклад може вільно ним розпоряджатися. Нема тарифної сітки, де всі лікарі отримують однакову зарплату, а не персонал. Лікар, який краще працює, буде змотивований працювати ще краще, щоб у ньому було більше людей підписували з ним декларації, і відповідно лікар отримував більше коштів. Я думаю, що це буде мотивувати лікарів працювати краще. Далі прошу.
я вже сказала, що це не прибутковий заклад, і він вже збережається коштами. Далі прошу. Наступний етап підключення до електронної системи охорони здоров'я. Що таке електронна система охорони здоров'я? Це новостворена система, яка допомагає пацієнтам отримувати, а лікарям надавати якісні медичні послуги, тому що мені все відслідковується. Також вона буде дозволяти контролювати, наскільки ефективно будуть кошти, які виділяються на певний заклад, куди вони йдуть, що вони реалізовуються. Звичайно, лікарі, які вже працюють з деклараціями, які підписують договори, вони знають, що система ще не функціонує, і все не далі. Вона дає свої перебив, вона буде ситуація впродовж наступних років. Спочатку окупить первинну лавку сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів. Які переваги цієї, прошу далі, які переваги електронної системи охорони ще далі? Електронної системи охорони здоров'я, може вам погано видно, я назву. Фактично людина зможе сама зайти на сайт, перевірити свої аналізи, які вона здавала, діагностичні процедури. Вона зможе відстежити лікарів, відгуки про лікарів, кількість пацієнтів, що до нього записано, графік прийому роботи. Переваги кого? Правда, як це стикнеться з нашою ліберальністю, де не всюди присутній інтернет, це вже інше питання. Прошу далі. На першому слайді ви бачили, тут зображений ноутбук, і в екрані монітори були паперові карточки. Так от, потреби в подальшому паперових ніяк не буде. Все буде заноситися до ноутбуків, до комп'ютерів. Не буде потрібно рецептів, які можуть губитися, відроблятися. Людина зможе по рецепту, в якому регіоні України, коли зайдуть в систему, може взяти собі ліки. Ну, тут два компоненти системи – центральний і медичні інформаційні системи. Прошу далі. Ось такі вони є. Я не уточнюю, до якої системи підключений вже наш центр КСД, але шукарі і декларації заключають і, відповідно, співпрацюють з цими медичними інформаційними системами. Далі прошу. Також в вимогах Національної служби здоров'я України, де програма, яка вже діє, доступні ліки. Далі прошу. На наступний рік планується, що вона буде розширятися. Ви знаєте, що там препарати по серцево-судинних захворювань, цукровий діабет, артеріальний астма. Цей список буде розширятися на 10 препаратів і буде працювати, як ми сподіваємося, електронний рецепт. Далі прошу. Медичний сервіс. В цей розділ я включила декілька пунктів, тому що фактично всі ці вимоги можливі при комп'ютерному забезпеченні персоналу. Прошу далі. Наявність ноутбука вільного доступу до інтернету. З рахунку один персональний комп'ютер або ноутбук, тому що я вважаю ноутбук доцільнішим. Він дозволяє лікарю бути мобільним. Якщо взяти нашу периферію, яка лише нещодавно отримала ноутбуки, правда? Лише нещодавно отримала. Під час, як стара сім'я, вже працює. Як лікарю бути прив'язаним до комп'ютера, це потрібно сидіти 24 години на добу на роботі, щоб заповнити декларацію. Під час, як ноутбук, дозволяє лікарю бути мобільним. Що обов'язково ефективне підписна компанія? На жаль, я говорила з Аллою Володимирою, виконуючи обов'язок головного лікаря, за підрахунками на цей час підписано до 30% декларації. Це надзвичайно мало. Щоб заключити договір з Національною службою здоров'я, повинен бути підписано не менше 80% декларації. А третя хвиля остання в цьому році, і, можливо, остання взагалі, тому що про це ще думають. Починається грудні місяці. Ви розумієте, яким етапом потрібно працювати, і як це клінічно закінчиться? Закінчиться. Закінчиться, так. І просто субвенції не буде. Не будуть підключені доктори, я не знаю, місцеві бюджеті будуть фінансувати. Це не може бути зарплати. Значить, що ще? Інформація пацієнтів щодо переліку послуг. Так, це все також можливо, якщо я вважаю доцільно створити або сайт закладу, або розміщувати дану інформацію тим, що зараз є активно користуються соціальні мережі. Фейсбук, наприклад. Там сидить більшість населення, і там можна розміщувати всю інформацію. Черговий кабінет первинної медичної допомоги, де буде надавати.
надаватися невідкладна медична допомога сумісно з, так як в нас, регіонами, лікарі, що чергують. Це обов'язкова вимога Національної служби здоров'я України. Також запис на прийом, електронна реєстратура, це все, що ми говоримо. Це ще, як просто нам не говорить, подано передаватися. Прошу далі. На рахунок декларації. Я хочу питання викликання. Чи всі закінчили відкрити декларації сімейної лікаря? Тому що все в нас не закінчили, чи синя вам не закінчили. Так що прошу, звертайтесь, оформляйте стосунки з лікарем основного. Може, в цьому повинні бути зацікавлені ви. З 2019 року послуги, прийом, консультація лікаря, лікарнян, це треба доносити маси перед людьми. Прошу далі. Це те, що я говорила, коли почнеться декларація, яка кількість, коли почнеться, перепрошую, третя хвиля і яка кількість потрібна декларація. Як це буде працювати? Пацієнти звертаються до сімейного лікаря, вибір лікаря не є прив'язаним до території, вибір лікаря вільний, але просто з огляду на те, що ви можете потребувати його швидко, ви не зможете, ну, людині так пояснити, ви ж не зможете доїхати до Хмельницького, якщо ви будете потребувати негайно медичної допомоги. Реєструє декларацію з пацієнтами, як і лікарі фізичні особи, підприємці, так і лікарі наймані працівники. Ні, ще ні. Поверніть назад. Медичний заклад реєструється як заклад надавач первинної медичної допомоги в службі здоров'я України. Тепер прошу далі. Наступний слайд – матеріально-технічне обладнання. Трохи він не сатиричний, тому що зображена аптечка, а знизу – рідний круг. На жаль, прошу далі, матеріально-технічна база в нас недостатня. Ото і табель, я не буду вам його зачитувати, кого цікавить наказ Міністерства охорони здоров'я номер 48, цей табель матеріально-технічного оснащення закладів охорони здоров'я, там 23 позиції, це не так багато. Розрахунок на медичний заклад, на кабінет лікаря, на лікаря і на медичного працівника середньої освіти, на медсестру. Я так знаю, що щось було закуплено, чи цього достатньо, чи мають щось амбулаторії. А це також вимога Національної служби здоров'я. Прошу далі. Кадри. Кадри. Там. Це шке. Бачите, зображений лікар з сім'ю цілою обслуговує. Перше, у нас більшість кадрів все-таки люди старшого віку, які з комп'ютерами не вчились, не спілкувалися. Я знаю за процентом, без кінця виникають перебої, проходять через те, що людина просто не вміє працювати з персональним комп'ютером. Варто, треба навчати. Було б добре запросити людину, яка могла б роз'яснити, показати, тому що то було б ефективніше. Прошу далі. Як би здійснювати сплату праці? Те, що я говорила, єдиною тарифною сіткою не буде, розрядів не буде. Як лікар працює, так він отримує зарплатню. Зараз йде капітаційна ставка з врахуванням його коефіцієнту. На 2018 рік це 370 гривень на одну особу. В бюджеті на 2019 рік планували, що збільшиться капітаційна ставка до 450 гривень. То я дивилася бюджет, який вже конкретно чорновик заклали, вона не збільшена, вона так і залишилась 370 гривень. Ну, от я говорю, що буде діяти принцип. Більше пацієнтів, більше зарплата. Лікарі будуть конкурувати між собою. Це для нашого комітету, які пережили розвал Союзу 90-ті роки, 2000-ті, вже, слава Богу, ми наближаємося далі. Це мало зрозуміло, але таке за кордоном всюди практикується. І люди дійсно ходять до лікарів, які надають більш якісну медичну допомогу. Тому що не дивлячись на заключення декларації, яка ніби передбачає те, що за людину будуть отримувати кошти, людина може вибирати з вами працювати, просто підписавши якісь інші лікарі, які є більше важкові. Прошу далі. Принцип, за який я говорила, гроші ходять за пацієнтом. Служба здоров'я буде перераховувати гроші на заклад за надану медичну допомогу. Там буде йти перелік діагностичних процедур, відповідно від, я так розумію, важкості, від директив, що потрібно вартість цих процедур, так
саме консультації лікаря не буде різнитися. Прошу далі. Моя мета – це посилення діючих прав навчання, в тому числі роботі з комп'ютером і створення здорової інформаційної системи. Принцип хороший, що гроші ходять за пацієнтом і отримує лікар гроші, який краще працює. Але, як в мене в останніх речах сказано, повинні бути створені такі умови, щоб ці гроші дійшли до людини, яка працює. А не та, яка ближче до цього. Прошу далі. Сільська медицина – це те, що стосується нас. Такий сатиричний слайд, але плюс-мінус фактично на території, якщо брати наші факти. Така сама ситуація. Прошу далі. 2018 рік оголошений роком сільської медицини. Ініціатива «Доступна якісна медицина у сільській місцевості». І в Міністерстві охорони здоров'я розроблено три кроки, які необхідні для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги у сільській місцевості. Це перше – залучити лікаря, залучити фахового спеціаліста в село, дати йому достойні рівні умови праці. Це не тільки, що там у нього буде кабінет чи нове приміщення, кабінет повинен бути обладнаний, сучасно обладнаний. І по-третє, людина повинна мати достойні умови проживати. Прошу далі. Дивіться, цей слайд я взяла з Міністерства охорони здоров'я сайту. Це, ну, тут зображена Львівська, Волинська область, Івано-Франківська. Це амбулаторії. Фактично ФАПи 71% без водопостачання, 75% без водовідведення, 82% без санузлів. Фактично така сама ситуація у нас в районі. Прошу далі. Була розроблена модель сільської первинки. Дивіться, тут взяти типовий адмінрайон, населення більше, фактично на 9 тисяч, ніж нас, на 12,5 до 20 тисяч населення. Міське співпадає плюс-мінус 6,3 тисячі населення. Як є? 4 амбулаторії, 8 фахів, фельдшерсько-акушерських пунктів, 27 фельдшерських пунктів, штаб 123 особи, 25 лікарів. А як повинно бути? На цю кількість населення 6 амбулаторій, 35 фахів або фельдшерських пунктів, 25 лікарів загальної практики сімейної медицини. Фактично, якщо відняти 9 тисяч населення, який нам не вистачає до цього прикладу, кількість амбулаторів не пускає. ФАПи не називала. Я так знаю, що є ФАПи, які не структури, які без лікарів. Якось це питання чим ми вирішили, прошу далі. Ну і чому саме я? Чому я себе вважаю найкращих кандидатів? Я цілеспрямована, вимоглива до себе і до інших, комунікабельна, стресостійка, і я прагну особисту сторону розвитку, професійного розвитку і розвитку медицини нашої. Мені можна закидати як недоліки, мені можна дивити і брати досвід. Я хочу сказати, що згідно сучасної теорії менеджменту, вік 25-40 років – це вважається піком інтелектуальних досягнень. В цей час працівники праці спроможні, здорові, мають хороше здоров'я, і вони відкриті ініціативам впровадження і прогресу. Раз у нас зараз реформа, давайте дорогу людину. Прошу далі. Ще що хочу сказати. Сформований центр первинної медико-санітарної допомоги для громади – це дуже важлива одиниця. І так, по суті, ми переслідуємо спільне два здоров'я нашої громади. Через те потрібно, мені здається, щоб нам це встигнути все зробити, потрібно розгорнути, ну, дуже активну практику і рухатись просто синомильними кроками. Найпріоритетніші напрямки діяльності. Головне завдання нам заключити договір з Національною службою здоров'я. Тому що, по суті, це наші зарплати, це ваші зарплати, це наша обладнання. Я знаю, що стояло питання нестачі коштів на заробітну плату до кінця року, але
презентація підготовлена раніше для те, щоб на засідання бюджету вирішити це питання, вирішилися кошти виділені. Подобні заклади до опалювального сезону. Я знаю питання по пасічному, де неробочі кутли. Ну, все, коли починаються вже. Якось, яким чином це потрібно вирішити, де знайти гроші, тому що питання про закриття амбулаторії, я думаю, категорично не стоїть. Забезпечення персоналу ноутбуками частково це вже виконано вільним доступом до інтернету, оргтехнікою, розгорнення активної безпісної кампанії. Амбулаторії підключайтеся. Зрозуміло, що це не ваша вина в зв'язку з відсутністю тих комп'ютерів, вам часто не надано, але мусите підключатися. Доукомплектувати заклад рівного табеля оснащення, отримати ліцензію на право надання медичних послуг і фініш у поданні угоди з Національною службою здоров'я України. Прошу далі. Дивіться, яка гарна перспектива нас чекає. А чому він? Прошу далі. Наша спільна мета – це створення ефективного, сучасного, конкурентно-спроможного медичного закладу, що надає якісно доступну медичну допомогу і відповідає інтересам та вимогам громади. Моя мета – створення не штаб лікарів, середнього медперсоналу, санітару, а створення ефективної команди, де будуть базуватися, яка буде базуватися на довірливих і відкритих відносинах. Тому що потрібно міняти управлінську систему, командну управлінську, на здорову мотиваційну систему. Прошу далі. Насамперед, хочу запитати вам теж, дуже дякую, ви нам детально розказали і показали на слайдах, познайомили нас всі дуже детально з основними аспектами медичної реформи. Амбулаторія розташована так, що максимальний доїзд пацієнтів – це 5 хвилин.
звітами, щоб могла надаватися медична допомога. А ще Міністерство охорони здоров'я пропонує робити тимчасові пункти медичного допомоги. Це виїзд амбулаторії, персонал, лікар, медична сестра, фельдшер на місця, де фахівці можливо їх поганий стан, там неможливо працювати, або вони не можуть готувати. Це погоджується з органами місцевого самоврядування, створюється графік виїзд, населення про це повідомляється. Будь ласка, люди можуть приходити, отримати медичну допомогу. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Хотіла запитати, як ви плануєте з початком молоді вашого людину? Молоді нас? Так. Які ви їм пропонуєте? Ви знаєте, що хвилик у нас планується побудова амбулаторії сучасної нової, там планується лікар-лідер. Я скажу, як залучити мене, тому що я не синя. Мені пообіцяли житло. Серед всіх студентів, я була єдина, тому пообіцяли службове житло. І це важливо так, тому що приїжджають люди молоді. Вони хочуть гідно, не тільки отримати зарплату, які вся співає за дуже багато людей отримати, а проживати нормальну мову. Потрібно відслідковувати вищі навчальні заклади, де надається кращий рівень знань. Співпрацювати, можливо, з завідувачими фахівцями. А ще, я думаю, найкраще залучати людей з старого сня. Залучити, одружити і залишитися. Ви плануєте, що питання чи вам додатково? Ми не дали пропозицію, як ви будете робити кар'єру, іменно яка ваша позиція, як ви будете. Якщо в мене буде неукомплектованість, якщо є укомплектованість мені молоді, то я можу запрошувати. На сьогоднішній день я хочу сказати, що в нас дуже проблема велика з кадрами. У нас є і амбулаторії, які амбулаторії без лікаря. На сьогоднішній день у нас є ФАПи без працівників. Я сказала, лікар запрошується, йому надається житло. От такі хвилі, я сподіваюся, у нас не буде. Поки що немає взагалі. Лікар, який взагалі на пенсії, і навіть вміє не користувати ні комп'ютером, і не має права заносити декларацію. Він вже не лікар, але він там є і заносить декларацію. Слухай, я прошу, я не знаю, не збагаю. Я на початку розмови я сказала, що я не працюю в центрі університету, я працюю в центральній рівні лікарні. Я повинна розуміти, що зараз це більшість інформатизації. І, на жаль, доступ до цієї інформації, що я закон була до якого факту, Не питаю вашу думку, я після куди керівника вашого року. Цей лікар, якщо він не проходить перекваліфікацію підвищення і не проходить атестацію, він запрошується новий лікар. Ми співпрацюємо, я розумію, якщо моє замовлення через департамент охорони здоров'я. Можна брати замовлення в сільську, в сільський район. Це також люди. Ще можна, знаєте, дуже добре робити студенти, які навчаються за контрактом школи навчання, пропонувати їм інтернатуру за кошти запису, щоб ми з нею робили з подальшими працювати. І ви плануєте ці кошти, щоб ви будете вкладати кошти на. Я планую, що ми їм навчати заробляти. А для цього треба розпитувати. Я працюю. А для цього потрібно заключити договір. У мене ще одне є питання, вже продовження попередніх. Ми знаємо, що медична реформа передбачає автономізацію заходів. Заходи будуть повністю автономними. І ми розуміємо, що ще один момент, що вижити, треба, щоб заходи були конкурентно здатними, конкурентно спроможними. Тому на сьогоднішній день у нас є інформація, що ви теж, Надія Олександрівна, сказали, що у нас низький показник, один з найнижчих показників, сказали, що підписання декларації. Наприклад, я знаю, в мене є така інформація, що з нашими людьми укладають угоди, щоб вкладали угоди лікарі і сімейника, і старотерапевтами. Як ви думаєте працювати над тим, щоб підвищити конкурентоздатність закладу? Перше, на завдання.
стався з фельдшерами, якщо вони там не лягли. По лежачих людях, тому що вони також повинні отримати медичну допомогу, і виїжджати, боротися за своє майбутнє. Ну і, звичайно, підвищувати свій рівень знань, що говорить, які навчання проводяться. Раніше проводилися засідання єдиного медичного товариства, вони зараз не проводяться. Як воно їх відновити? Кожного разу до місяця запрошувати спеціалістів, вузько профільних, обговорити насущні питання, наприклад, там є гіпертонічна хвороба, ВІЛ-інфекція, те, що процвітає зараз у нас. Щотижневі заняття повинні проводитися з фельдшерами, тому що на ФАПах робота не проводиться, не проводиться. Фактично, перша ФАПу може обійти, він же знає всіх тих людей, обійти по саду, розказати людям, донести їм інформацію, що вони цього зацікавлені. Бо за одне тебе серце ти прийдеш, тому ти будеш змушена гроші плати. Треба працювати, треба. Будь ласка, ще питання. Я хочу задати вам таке запитання. Дивіться, не завжди вистачає бюджетних коштів. Як в такому випадку? Залучати мене. Я хотіла внести пропозицію, побачити, як у вас є досвід господарства. Я просто хотіла вам я не знаю, яким чином, щоб допомогти. Можливо, навіть своїм дипломом, частково. У нас є фермери. Не тільки такі речі. Власники, які хочуть бюджетів, дуже багато.
На все коштів не вистачає у громади, і тому ми спрямовуємо своїх керівників, щоб дійсно залучали і інвесторів, і меценатів, спонсорів, фермерів, щоб якось покращити ситуацію, бо коштів власне надходження, також коштів державної бюджету, державної субвенції не вистачає. Не вистачає навіть на захищені статті, тобто заробітна плата і енергоносії. Що вже говорити про якусь матеріальну технічну базу, краще матеріальну технічну базу чи інше. Будь ласка, ще питання. Можна ще питання? Ми ще таке питання у вас. Як ви вважаєте, будете працювати з особовим складом, ну, з лікарями? Допустимо, лікарі не буде такою, так, що хотілося туди прийти, там, щоб з тобою там країни структурувалися. Допустимо, зараз ці декларації, да, вважає, от, дуже мало десь вчили їх. Я так думаю, що зараз раз всі розпочають декларації, і все запрацює. Це перше. Знаємо на даний момент в нашій лікарні, да? Є такі люди, приходиш в лікарню, да? Там, у мене така проблема, там, понятно, що мені там, припустимо, гроші там, ну, гроші за складу фірмою, да? Там, іншим, а третій приходить і їм починають грубити. Як ви взагалі будете працювати, от, як ви будете заохочувати лічні состави цієї колективи? Тому що деякі люди, вони відчувають, що вони вирішили з того, там, я лікар і все, ви до мене повинні там, прийти там, і умовляти. Так, я називаю своїми словами, я думаю, що не всі розуміють. Якісь повинні бути заняття, напевно, що з лікарями, якісь заохочування людей. Так само, допустимо, коли я вчився в школі, там були бійці лікарів там, школи, там, да? Тобто проводилися так само якісь методики, заняття. Як ви відчуваєте? Україні, від держави, від влади, тому що медицина, вона зараз не бачить, так як він
плані? Я хочу запитати тільки, ну, звичайно, ви вам бажаємо, якщо вас комісія розвиватиме, великий буде. От, це поховання для вас молодої, вчитися. У мене тільки запитання до вас. Право в тому, що може бути все, а якщо керівник не на місці і не веде лад на своїй роботі, може бути це все, знаєте, казати, як не спрацює. Чи зможете ви навести лад в лікарні, дисципліну, пораду і наведете, і зумієте з колективом працювати так, щоб він працював це положено в будь-якій сфері, треба бути на нашому. Ви що змінити? Це дуже важливо. Я вважаю, що не зможу. Я б не подавала заявку на конкурс. Якби я... Чи програмам забезпечення
обладнання, техніки, благоустрою, фахівці, які там сидять, чи будете надавати перевагу тим програмам, які укомплектовують для пацієнтів спеціальні ліки, препарати, можливо, обладнання? Як ви? Яким програмам? Абсолютно нуль. Друге пізніше на якому випадок анафібаз. Анафілактично що може? І родини не було, чим надати медичну допомогу. Я вважаю, що це зараз нормальний стан. Ми всі люди, це кожен може статися. А периферія найбільш незвичайна. Тому що наші дороги залишають бажати кращого, поки що хто б їде. Тому я вважаю, що забезпечення лікарні складної допомоги, навіть обладнання, яке може, наприклад, ті глюкометри, пульсоксиметри, просто щоб відстежити, діагностувати, що з людиною робиться, як їй допомогти, це важливіше. Комп'ютерами фактично не забезпечує. Все, не мені запитати, чи ще когось є запитання? Добре, тоді Надія Олександровна, дякую, ми на п'ятий. Зачекайте, будь ласка. Так, я зачекаю. Можливо, ось тут такий управління сільського господарства. Будь ласка, наступне. Віталій Анатолійович, покличте, будь ласка, Шибрика. Тобі
Слідуючи, що ми необхідно робити, це покращити нашу матеріально-технічну базу наших кадрів. Я свою трудову діяльність починав із завідуючого Печерського, це ж в далекому Карпатському селі. І я знаю ситуацію на фабриці. І перевіряючи дорогові повноваження адміністрації, готуючи відповідь на колеги, ситуація мало змінилася у нас на сьогодні. Фабри не опалюється, хоча температура повинна відповідати, є певні санітарні вимоги. Водопостачання, каналізування, такі моменти. Більшості фабри знаходяться в одному приміщенні, де відслугує і як маніпуляційне, і оглядова, і прийом піперя, і інші моменти виконуються максимум в кімнаті. Я думаю, що це неправильно. Згідно вимог чинного законодавства, фабрики не менше, по типовому проєкту повинні бути не менше 10 і більше кімнат. На жаль, у нас цього немає. Так само амбулаторія. Амбулаторія може повідомити. У нас в більшості знаходяться в пристосованих приміщеннях і необхідно працювати того, щоб створити умови фахівцям працювати в належному умові. Також необхідно приділити увагу до забезпечення фахівців належними методами, інструментальними методами дослідження, щоб було необхідно, тому що поставити правильну діагноз, необхідно мати не просто так, а мати якісь підтвердження до інструментальності. Я думаю, що в подальшому повинні на фабі чи амбулаторії первинна лавка повинні бути кваліфіковані фахівці, які повинні проходити підвищення кваліфікації за певний період і щоб підтвердити ту чи іншу категорію даного фахівця. Курс підвищення кваліфікації. Що ще хотілося сказати, що працювати керівником закладу потрібно буде залучати інші кошти, які можна залучити для фінансування даної галузі. Тобто і інвестори, які працюють за населеним пунктом, і підключати, кроме тих коштів, що прийдуть там зверху, підключати до програм різних, до районних програм, підвищення, до надходжених коштів, щоб дійсно заклади були на тому рівні, що можна було сказати, як якісну медичну допомогу. Тому що населення це одна з головних нам первинна, яка може надати таку допомогу, тому що вторинна, третинна, високо там спеціалізовані заклади. Ну, ми знаємо, наскільки наші люди забезпечені фінансово і більшості можливість поїхати, в них небажання і можливості приймати. А первинна лава повинна бути постійно працювати, щоб продовжити життя та покращити здоров'я людей, які проживають на населеному пункті. Звернути увагу потрібно, на мій погляд, те, я працював гідрологом, патріологом працював, це є зараз входить в компетенцію Центру первинної медико-санітарної допомоги, це є профілактика керованої групи інфекцій. Ми бачимо засоби масової інформації, що у нас пушки епідемія, яка скриває, я сказати, кір у нас цих групів керовної інфекції. Нам треба робити все, кір, паротит, дифтерія, травець, гепатит, туберкульоз, поліомієліт. Це все відноситься до групи керовної інфекції, які повинні зробити все, щоб допустити спалаху та далі вибити спалаху таких захворювань. У нас, я працюючи 2004 року, ми займалися цим питанням, і в нас, слава Богу, не було ні одного випадку виникне спалаху. Хоча ми навіть в пасічні, ми при амбулаторному обстеженні, ми двох носіїв штаб дифтерії знайшли, їх
Це брехня самостояща, це треба було тоді вам подати далі. Це брехня, я ще раз кажу, і це доказано. І людина це поїхала на другий день в Старокостянтині, і там це відмінили. Вам треба було дати показники, ви приїхали класично, і мене опозорили, люди на мене наближалися, а самі втікли. І більше цього не говорить, не забачиться за тих три. Оце брехня, я ще раз кажу. Це ваша думка. Це моя думка. Давайте будемо дійсно порівняти. Так, пішляйте брехня. Давайте будемо підтримувати якусь програму. Не треба. Це не пришли, я ще раз кажу. Колеги, я вас запрошую до нами діалогу. Я не брешу, тому що я говорю. Я говорю. І говорю, що на це я не... Це вже прошло 5 років, а ви ще споминаєте цю брехню. Так, один питання, я ще продовжую. Хорошо. І ви це за медицину, а не за епідеміологію. Якщо ви не знаєте, то епідеміологія, група керованої інфекції входить у первинну лаву медицини. Так чи ні? Заговоріть за реформу. Чого за реформу не говорить? Ні, ну у нас не стільки за реформу, ми сьогодні не говорить. Я говорю, як надавати свою публіку. Хочу звернутися також до членів конкурсної комісії, що у нас сьогодні йде не стільки обговорення реформи, як кожен учасник повинен презентувати свій проект і, зокрема, план розвитку закладу. Давайте прямо на цьому сконцентруємо. Будь ласка, продовжуйте, продовжуйте по суті. Ну, по суті, я в принципі. Нас ми заслуховуємо вашу конкурсну пропозицію. Я стараюся висловити. Так. Це є моє бачення як претендент на посаду. І що я бачу, як реформувати заклади наші медичні по покращенню медичного здорового населення, як керівника чи претендента на керівника. Я думаю, що дійсно у нас є всі можливості і це зробити. І з тою базою, що покращити дійсно з тими спеціалістами, які є власне місця, ми зробимо все, щоб медицина була своєчасною, кваліфікованою і доступною. Яким чином процесу діалогу? Яким чином? Як я сказав попередньо, що дійсно ми будемо мати кошти, відповідні ті кошти будемо залучати на розвиток. І як буде у нас достатньо фінансування, ми можемо придбати відповідну кількість і медичного обладнання, і матеріальна база, і медикаментів. Надаватися якісна медична допомога на наших жителів, на наших районах. Так, в мене вже тут питання виникає до Володимира Федоровича. Ну, ви знаєте, що медична реформа передбачає, перш за все, це автономізацію закладів. Наші заклади будуть автономні. Заклади будуть самі на себе заробляти. Тут ясно, що повинен бути заклад. В чому ви це вбачаєте? Як зробити це переведе конкурентоздатне? Конкурентність і поля чи визначається тим надання медичної якості медичної послуги. Я хочу ще додати, що чому я так говорю, бо вже в нас не буде, що в нас фактично на первинному рівні, первинній ланці медицини немає прив'язаності до певного там закладу, який до місця проживання, а пацієнт на фахівець, даного лікаря, в тій чи іншій
установі. І в залежності від того і буде якісні послуги і спроможність даного закладу виконувати свої функції. У мене ще таке питання. Ви ніде не бачили, медична реформа не передбачає утримання фахів. Яке ваше бачення? Як ви в майбутньому плануєте, коли готуєте? Ще так, ви ще планували, що я буду робити, то все, де я... Я можу визнати тільки своє бачення. Я в тому плані, що дійсно амбулаторії нас мало. І район, можна сказати, що якщо буде тільки одна амбулаторія, тяжко буде забезпечити рівень надання первинної медичної допомоги населенню, тільки амбулаторія. Моє бачення є, що амбулаторія повинна виконувати більшу функцію. Якому плані? В тому, що, наприклад, по забезпеченню, по проведенню денного стаціонару. Повинні бути, що хворого чи підвезли, чи хворий прийшов навіть той, що має відповідний договір з даним лікарем, йому назначені певні процедури, наприклад, чи інші там маніпуляції, і він же може жити 2-3-4 години, да? І може так, той курс лікування пройти в денному стаціонарі. Це буде тим моментом, щоб людина не витрачала менше часу, здоров'я, їхати в вторинну лампу чи третинну лампу, якщо не потребує консультації на вторинній третинній лампі. Якщо це є дійсно сімейні лікарі, чи поставив правильний діагноз, чи проконсультувався з вторинним, чи третинним високоспеціалізованих закладах, і є певне лікування, тоді можна і треба, я думаю, необхідно, тому що при тому фінансах того пенсіонера, тих півтора чи 2000 гривень, десь поїхати в спеціалізовану клініку і пролікуватись, то я думаю, що пацієнтів 80 таких людей стараються не їхати. Вони самотужки лікуються або на тому, або фельдшер, або хтось їм підказує, як і так далі. Якщо це буде такий момент використаний, і його необхідно робити, то це буде тільки збереження здоров'я населення. Другий момент, щоб було фахівці повинні, треба робити все, щоб фахівці, лікарі, середній медичний персонал проживав в тому населеному пункті. Тому що часто є після діяльності, а не знаю статистику, чи так, вже такий професор Анатолій Зібернін писав, що наприклад, що більшості соціальних випадків проходить від 2 до 5-4 годин вночі. Чому так? Тому що в цей час здорова людина не відчуває, хвора, йдуть зміни там, серцево-судинні системи, дихальні системи. І, на жаль, смерть наступає більше в такий період доби. Тому, на мою думку, треба все робити, щоб фахівці проживали на тій території, що обслуговують, вишукувати житло для них, яким чином треба не працювати на час, як можна його. Зараз сказати тяжко, як це зробити. І щоб була дійсно тоді медична допомога, кваліфікована своїй час. Тим жителям тих населених пунктів, де вони проживають. Є порядок підвищення кваліфікації. Є певний період, там, я, щоб не помилитися, 5 років для лікарів, і я не знаю, середньо пишу. Так само 5. Тобто кажуть, 5 років треба буде, це як планування на шляхах, що планується того, і побажання так само, і посилається на курси людей, і підвищення їх в Хмельницькому, і я, наприклад, проходив курси підвищення кваліфікації по організації охорони здоров'я, в Тернополі проходить курс. Потім є захист, робота, захист, і
це є додатковий плюс і в роботі цього фахівця, і додатковий фінансовий стимул, щоб люди проходили підвищені кваліфікації. Це необхідний такий показник, його треба працювати, щоб були певні, тому що у нас кожен рік чи кожен певний період є якісь покращення, як може не незвичайно, але є якісь нові введення, і це фахівці повинні вивчати. Ті заклади, ті кафедри, де ми проводитись на кафедри, ті навчання, доступно, то хоча б розкажуть, це їм буде для керівництва роботи. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення перспективи медичної реформи в Україні?
перспективи медичної реформи. Так. Щось стане краще іменно для людей. Людей буде краще, я особливо. Така слова питання. Реформування, дійсно, це є реальний зараз шанс по забезпеченню населення дійсно якісну медичну допомогу. Це дійсно реально. Чому? Тому що я казав, залежно від того, скільки ми будемо мати фінансування і залучати інших джерел фінансування. Від того буде надання медичних послуг. Реально треба працювати, щоб то, що може первинна лава надати медичну допомогу, треба робити все можливе. Якщо потрібно проконсультуватися, направити на вторинну лаву чи третину лаву, робити там, але якщо необхідно це зробити на первинну лаву, треба вибрати всі моменти. Моменти будуть, тому що буде фінансування, будуть кваліфіковані кадри, будуть створені умови, буде доступна медична послуга, буде якісна медицина. Будь ласка, ще. Напевно, що не інтернет завжди може бути.
неналежність, може, начальник фахівців, які це могли бути ввести ці дані цього. Але я думаю, що це не є проблемою, яку неможливо виконати. Ця проблема вирішується, і не вирішується. Є у нас до нового року час, і його можна покращити себе розуміти. Ще раз, мінімум, щоб не буде, я спілкувавшись з деякими головними лікарями, а працюю з фахівців, які були з головними санітарними лікарями, вони навіть працюють, можна досить приймати інших головних лікарів, які працюють по району. У них випадки трошки краще, навіть у нас сусідів людей. Я думаю, що це все по проміну, працювати. Дякую вам за відповідь. Хочу вам ще задати на запитання. Зараз опалювальний сезон починається буквально день-два, і кожен ФАП, який діє на території громади, фактично має різне якесь видопалення – дрова, електрика, газ. Як ви плануєте забезпечувати належний тепловий режим в даному установку? Ну, я думаю, так, ми входимо в зиму якраз. Якщо чесно, я не вивчав це питання. Ну, моя думка, коли газ зараз на сьогоднішній день, по-моєму, 15 світів гривень за ту базу для організації. Фінансування треба відказувати. Альтернативні джерела, які, ну, наприклад, перелапали, ви скажете, я не знаю, ви знову подбачили по голові. Я не знаю, у вас працює перелапали зараз, так? У нас треба міняти. Проблема взагалі суть. Так, я знаю, що я до вас приїжджав до головного зуваження, у вас було опалення колоритні, кабінети. Це не вирішує питання, тому що не вирішує. Я думаю, що є хороші твердопалені котли, які виробляють наші сусіди в Житомирській області, як учасні питання для себе особисто, навіть це. Вони приїжджають, встановлюють його, вони навіть дають вербу цю, щоб потім щепу робити, засаджувати першу ділянку, вона росте і працює на цьому. Треба приймати цей досвід і відразувати від того дорогого газу. Але ми знаємо, що температура в наших закладах повинна відповідно бути. Не 10, не вода повинна замерзати коридори, а повинна бути 18 хворих мікрозіїв, роздітись і лікарі оглянути, і провести ту чи іншу мікроцію. Я кажу, що якщо ми будемо працювати, то необхідно і палату бути, і палату треба опалювати, що це буде для стаціонарів, а він повинен бути, для того, що мій дві кажу, слава Богу, це дуже добре. Покращити суд. Чому може бути денний стаціонар? Так що, я думаю, що ми маємо цього. Так, крім нестачі фінансування, у є із проблем не тільки в нас, я думаю, в усій Україні. Проблеми медицини є нестача кадрів. У нас, на жаль, теж склалася така ситуація. На сьогоднішній день у нас не тільки багато без спеціалістів. Вивчити, повертати на робочі місця, а потім підвищення кваліфікації.
кваліфікації і удосконалити тому, що спеціалістом невідомо становиться через 10 років і вчити підвищу кваліфікацію і надавати дійсно якісну медичну допомогу. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Ще запитання не буду додати по факту. У нас згідно аналізу звернення громадян, одне запитання, яке було, можна сказати, одним з таких емоційно забавлених, це діяльність ФАПу в селі Тиріжниця. Далі, на даний час кількість населення там 142 чоловіки. Люди одному до одного підписали це звернення з проханням до селищної ради забезпечити діяльність ФАПу. Але відомо, що зараз відбуваються медичні реформи і діяльність ФАПу на кількість людей – це теж йде під питання, згідно чинного законодавства. Питання наразі вже років 2-3, воно тут висяче, воно не вирішено. От ваша позиція вирішена на вашу пані? Я думаю, ну, треба вивчати таке питання, але, на мою думку, кількість жителів не повинно впливати на медичну послугу. Медична допомога повинна бути. Яким чином? Потрібно, треба прораховувати. Моя думка, що на населеному пункті повинен бути фарм. Повинен бути, давайте не фарм, а повинен бути медпрацівник, який закріплений за даною діяльністю. І надавати медичну послугу. Першу медичну допомогу, первинну медичну допомогу, вірніше, первинну медичну допомогу, повинен бути фахівець. Моя думка така, що повинен бути. Не враховувати, вишукувати моменти, вишукувати можливості для того, по забезпеченню населення якісної медичної допомоги. Яким чином? Ну, треба почати. Не газ. Газ для нас дуже дорогий. Він не може бути.
треба шукати альтернативи. І вирішувати питання. Це мало півроку, і треба це питання вирішувати. Вона не швидко, вона швидко розступає. Вона довго тягає. Я думаю, що якщо працювати, буде вирішувати. Будь ласка, ще є запитання. Дякую. Дякую. Будь ласка, зачекайте. Зараз ми переходимо до розгляду другого питання. Це вже без учасників комісії, обговорення і прийняття рішення. Потім ми вас покличемо. Дякую. Що в нас будуть конкурси, будь ласка, ще.